тому що це не є і нове, і не є місто, наскільки я знаю. Але це покаже, яка багата історія. Пів тисячі років від дня побудови римо-католицького храму у новому місці на Львівщині. 11 листопада парафія Святого Мартіна у селі Нове місто на Львівщині відзначила храмове свято, а ще ювілей 500 років, відколи тут побудовано римо-католицьку святиню. Історія храму Святого Мартіна сягає 1512 року. А за часів радянської окупації він був одним із небагатьох у цьому регіоні храмів, який ніколи не переставав виконувати свою сакральну функцію. Саме сюди прибували віряни із навколишніх сіл і містечок, а також греко-католики, аби узяти шлюб, охрестити дітей, посповідатися та приступити до святого причастя. Свого часу у храмі Святого Мартіна брали шлюб батьки і був охрещений старший брат єпископа-помічника Львівської архідіецезії Едварда Кави. І, власне, єпископ Кава очолив урочисте святкування ювілею парафії у Новому місті. Урочиста меса, яку разом із єпископом співслужили численно прибулі на урочистість священники із навколишніх парафій, з Польщі, а також отці із греко-католицької церкви, завершилася молитвою перед пресвятими дарами і процесією навколо храму. Парафіяни встановили також меморіальну дошку як вдячність Богові та будівничим за 500 років існування храму. Przede wszystkim Panu Bogu na początku dziękuję za to, że dał tej miejscowości tą świątynię. Świątynia gotycka, stara, 500-letnia. Ireneusz, za wstawiennictwem patrona tej świątyni Świętego Marcina, prosimy Cię w intencji tych wszystkich, którzy w ciągu tych wszystkich wieków doświadczali tutaj Twojej obecności, Twojej łaski. Szczególnie powierzamy Ci tą parafię razem z duszpasterzem, księdzem Grzegorzem. O jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Marcinie, uczniu Chrystusa, módl się za nami.